самого, знаєте, розряду прогностичного, письменницького прогностичного бачення, бо сьогодні воно сприймається інакше, ніж тоді, коли було написано. Вони ж насправді про любов. От є тут слова, які звучать в тексті, які треба, які трошки потребують пояснення грецькою мовою. Це «Мемутус кіпліостате», «Не руш моїх кіл», за переказом це слова, з якими звернувся Архімед до римського легіонера, коли римське військо взяло Сіракузи, і ці ополченці вдерлися до нього на подвір'я, він цей час був зайнятий своїми кресленнями, і це значить «не руш моїх кіл», нібито малися на увазі геометричні кола, над якими працював Архімед, але насправді коло у давніх греків – це не тільки геометрична фігура була, це була форма запису думки. Вони записували думку по колу. І, відповідно, символ цільності і суверенності духовного життя взагалі, внутрішнього життя людини. Відповідно, хто був у Греції, знає, що міг цю фразу почути, це «Мемутус кіпліостате», знаєте, від портових вантажників. Це не тому, що вони всі читали Архімеда, а тому, що в сьогоднішній грецькій мові воно вживається вже на правах «не мороч мені голову». От, не роби мені дірку в голові, все, не руш моїх кіл. Але насправді це оця двозгаком тисячолітня Архімедова фраза «Мемутус кіпліостате». Ну, свірш називається «Новий закон Архімеда». «Не руш моїх кіл, моє коло тобі не належить. Ген-ген пароплавчик із морем, з шиваним схил. Петруху штурмить, і безлюдній пляж. Починається нежить. Збирай рушники і парасолі. Не руш моїх кіл. Вони самоправні, як в камінь вціловані морем, але й знекомі піском попід вітром крихкі. Як завтра наш світ упаде, мов Содом і Гоморра, то власне тому, що надміру виміщував кіл. А я свої довго плекала, ховала, ростила. Аж врешті крізь них проступило, мов фосфор різким, що ні, не бувається ближче, ніж тіло до тіла у нашому світі. Нікого, ні в чому, ні з ким. А чим же то тіло? От зеркало, хто ця кобіта? А ти їй смієшся, мов зараз готовий на скін. І все, що я можу насправді для тебе зробити, кохати тебе, як перед Богом і морем, не рушачи кіл. Оце всі дерева і птахи лопочучим листям, і риби у морі, і звірі у полі, про це ж не руш моїх кіл, бо нема в них для тебе користі, бо поза своїми нічого в життю не знайдеш. Знав таки мудрий, що каже, що так загаратав напаснику в очі на 20 потомних віків. І мовлю по-еллінськи, «Мемутус кіпліостате», мужчина, імперія часу, де уж моїх кіл. Дякую.